Привіт! Наступний наш продукт це крем для профілактики захворювань суглобів Остеобіоефект. Він крем для профілактики хвороби суглобів. Місткість його 100 мл, ціна 129 гривень. Не знаю, як буде далі, але коли в літніх людей пожилих ноги болять, руки, то моя мама мажеться і каже, що біль втихає. Так, ефективний натуральний засіб для профілактики і комплексного лікування захворювань опорно-рухового апарату для реабілітації після травм. Проникаючи вглиб тканин, активні речовини крему надають виражену протизапальну дію, зігрівають, знімають м'язові спазми. Так, як я вже і казала, що якщо нога болить, чи рука, чи коліно, то мажете і біль стихає. Допомагає, знаю по розказам мами. Ціна його 129 гривень. За більш детальну інформацію пишіть мені в приват.